Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 серпня. Сьогодні у випуску. Батьківщина закликає європейські суми відмовитися від деструктивної позиції і почати працювати на благо громади. На стінах Сумського училища міліціонерів викарбували ім'я засновника закладу. На Сумщині влада озброїлася автоматами, снайперськими гвинтівками та гранатометами. Бойкотування сесії міськради – це лицемірство та загроза життєдіяльності обласного центру. Такої думки новий очільник фракції «Батьківщина» Володимир Шилов. Він же закликав депутатів фракції ЄС «Європейські Суми» відмовитись від своєї деструктивної позиції і почати працювати на благо громади. 30 липня через ультиматум фракції ЄС «Європейські Суми» не відбулася сесія міської ради. Депутати вимагали відмовитись від намірів розділити департамент містобудування та земельних відносин на два управління і закликали виділити 12 мільйонів гривень депутатських коштів на підтримку армії. Володимир Шилов переконаний, такі дії колег є злочином перед сумчанами. Окрім того, вони не мають морального права ставити ультиматуми керівництву міста. Я вважаю, що міський голова Лисенко Олександр Михайлович має повне право формувати свою команду, змінювати заступників, змінювати директорів департаментів, реформувати ту чи іншу структуру – це його повне право. І це був меседж Мінаєва. Тільки міський голова формує міську раду, виконавчі органи. Тому у мене запитання, чому і чого хто-то проти, хто-то за. З цими тезами погоджується депутат міськради Юрій Шнітке, якого, до речі, призначено очільником департаменту інфраструктури міста. В такі важкі часи, як сьогодні, я б сказав, що це вже не питання бойкоту якоїсь там політичної сили в Сумській міській раді. Це вже питання, я б сказав, саботажу роботи Сумської міської ради як орган, який відповідає за місто Суми, його спокій, його життєдіяльність. Вимогу європейських сум виділити депутатські кошти на АТО Володимир Шилов називає піаром. Крім того, вважає, що ці кошти необхідні насамперед у Сумах. Що ж стосується допомоги військовослужбовцям, то радить слідувати прикладу міського голови. Місяць тому міський голова Лисенко Олександр Миколайович продав свій задекларований в декларації про доходи персональний автомобіль Nissan, і на виручені кошти він купив 18 бронежилетів, 80 ватників і відправив це все на АТО. Торкнулися під час прес-конференції питання люстрації у лавах самої «Батьківщини». Партійці говорять, що готують відповідні списки. Деяких бютівців з партії виключать, декому заборонять від неї балотуватися. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. Лікарі з усієї області з'їхалися до Сум, аби послухати настанови губернатора. Фальшиві лікарняні, зірвана призовна кампанія та загроза холодної зими. Про що ще говорили медики та посадовці, дивіться далі. Позапланова зустріч. Призовна кампанія на Сумщині, м'яко кажучи, проходить невдало, бо ж половина чоловіків хворі, тобто не здатні служити. Володимир Шульга підозрює медиків у видачі фальшивих лікарняних. Більше того, сумнівається у хворобливості деяких чиновників. Люди не на зовсім об'єктивних підставах отримують лікарняну. Причому це державні службовці. Я наголошую, що державний службовець, який перебуває на лікарняному, він в цей час отримує гроші фактично з держави. Я вважаю, що в той час, коли гинуть люди, така ситуація неприпустима. Чи відповідають дійсності висновки медиків щодо призовників, відтепер контролюватиме спеціальна комісія. Та виявляється, це не найскладніша задача. Куди важливіше – загроза холодної зими. Через те, що Росія припинила поставку газу до України, тепло може стати дефіцитом. Немає жодної гарантії того, що Російська Федерація включить газ осінь. І тому хочу всім вам
повідомити про те, що саме ви зараз повинні зробити всі заходи для того, щоб в ваших лікарнях було тепло. Як того досягти, кожен вирішує, враховуючи особливості своєї лікарні. Дрова, мазут, нові котельні чи щедрі спонсори. Кому ж такі варіанти не підходять, починають, бодай, утеплювати вікна та дахи. Головне – працювати над цим уже зараз, а не коли вдарять морози. Попри відповідальність та бідне фінансування, медики готові спробувати. В принципі, реально, якщо будуть кошти виділені. Без коштів, на жаль, дуже важко втілити. А як на сьогодні справа з коштами? Потрошку знаходимо, спонсорів шукаємо, заміну вікон проводимо, утеплення фасадів проводимо, все, що можемо. Для цього треба постаратися всім нам. Гуртом можна, як кажуть, і якщо взятися, то зможемо. Почуті зауваження ескулапи взяли до уваги і обіцяють докласти максимум сил, аби виконати настанови. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумські правоохоронці затримали чоловіків, які заробляли на життя численними крадіжками з дач та приватних будинків. З'ясувалося, що зловмисники не гребували навіть електроінструментами та будматеріалами. Майже всі члени розкритої групи мають судимості, тому, звільнившись, не вигадали нічого кращого, ніж узятися за старе. Загалом на їх рахунку близько 40 епізодів крадіжок, а збитки становлять тільки по Сумському району близько 100 тисяч гривень. Електродрати вони здавали на пункти прийому металобрухту, а щодо будівельних інструментів пішукували через знайомих покупців і також їх збували. Коли господарям відкривалися картини діяльності злодіїв, декому навіть ставало зле. Адже зловмисники не тільки брали, а й навмисно псували чужі речі. І за роботу, і за кабель десь біля 5 тисяч то заплатив. А особливо морально нанесли мені шкоду велику. Я не можу нічого робити там. От що то було бажання таке працювати, хотів оборудувати кімнату на першому поверсі і все у цьому році, а тепер не знаю, чи я оборудую. Самі ж затримані скаржаться на брак роботи і неможливість знайти гідні заробітки. З роботи нікого не получалося в останнє время. Одних там обманували настройки, ну там, допустим, мене обманували настройки в останнє время, там не доплачували, там вообще було не платили. Ну, то я їздив там, я в Росію їздив, в Київ їздив роботи. Ну, сама, як такого роботи, зараз на ті постройки тяжело. Частину речей один з затриманих зберігав у себе вдома. Нині викрадене слугує речовими доказами проти зловмисників. Стосовно чотирьох чоловіків наразі відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Правоохоронці сьогодні встановлюють причетність до даних злочинів ще двох чоловіків. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України і Сумської області АТВ. Великих не забувають. На стінах Сумського училища професійної підготовки міліціонерів викарбували ім'я засновника закладу. Такий подарунок підготували до 100-річного ювілею генерал-майора міліції Івана Ковальова. Соті іменини Івана Матвійовича святкують уже без нього. Курсанти, командири, учні та колеги ювіляра вишикувалися на плацу училища, аби увічнити ім'я генерал-майора на стінах закладу, що існує завдяки йому. Відкривати дошку пам'яті прибув і послідовник Івана Ковальова, нинішній очільник обласної міліції Анатолій Річкаль. Іван Матвійович заснував цей навчальний заклад. Він був начальником УМВС 14 років. Це людина, яка дійсно показувала приклад, як потрібно нести службу. І в цей важкий час для держави ми повинні пам'ятати про минуле, тому що без минулого не буде майбутнього. Ті, хто особисто знали Івана Ковальова, діляться з молодим поколінням спогадами про видатного колегу. Та чи не найбільше відкриттю пам'ятної дошки радіє син ювіляра. Мене просто переповняють чувства, як сина. І діло в тому, що я дуже благодарен руководству, опять же, я повторюсь, руководству ОВД, колегії, совету ветеранів, лично Владимиру Степановичу Сітала, який дружив з моїм отцом, в хороших отношеннях був. Здоров'я всім пожелаю.
Що можна сказати? Після офіційного відкриття дошки присутні пройшлися урочистою ходою, поклали квіти та віддали шану видатному міліціонеру. Вони переконані, цей маленький спогад стане великим прикладом для початківців правоохоронної справи. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України в Сумській області АТВ. На Сумщині влада озброїлася автоматами, снайперськими гвинтівками та гранатометами, аби взяти участь у міжвідомчих антитерористичних навчаннях. Як треба захищати батьківщину, першим показує очільник області Володимир Шульга. Прицільним пострілом із ручного гранатомета він знищує умовного ворога. Враження, звичайно, дуже емоційні, тому що зрозуміло, що я вперше, наприклад, стріляю з гранатомета, але те, що я отримав ціль, це також мені дуже приємно. Я скажу, що я відчуваю, що Сумщина дійсно має зброю, має вояків, які готові захищати свою землю. І враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні відбувається на кордоні з нашою областю, ми хочемо заявити, що ми готові дати відсіч будь-якому агресорові. Окрім стрільби з гранатометів, обласні чиновники відновили навички роботи зі стрілецькою зброєю, пістолетами та автоматами. Дехто виявив бажання постріляти зі снайперської гвинтівки. Навчання на полігоні у селі Стецьківка – лише початок подібних заходів. У них візьмуть участь посадовці з усіх районів області. Сьогодні це керівництво обласної державної адміністрації. Наступний етап – це міські голови і голови районних державних адміністрацій. Потім спускаємося до керівників структурних підрозділів, чоловіче населення відповідно. Далі сільські, селищні голови, далі члени виконавчих комітетів та депутати місцевих рад. Загалом ця цифра буде сягати декілька десятків тисяч осіб. Це тільки, ну скажімо так, це люди, авторитети, депутати і так далі. Тобто, які будуть своїм прикладом показувати, що вони є патріоти держави, вони готові її боронити. Показали приклад своїм підлеглим і керівники силових відомств області. Вони наголошують, на Сумщині ситуація спокійна, але слід бути готовим зі зброєю у руках, давати відсіч агресорам і терористам. Ви знаєте, тоді, коли ти сам показуєш приклад, як потрібно стріляти, не соромно підходити до своїх підлеглих і показувати, як це робити. Бачили замахи на мерів Кременчуга, Львова, були підриви газопроводів, були підриви нафтопроводів, мостів і так далі. І тому ми з вами маємо бути пильними, маємо бути відповідальними, маємо бути готовими і до цієї стадії. Що можливо, ці терористи, які будуть покидати зону АТО, вони можуть появитися на наших теренах. На Сумщині вже створюються загони самооборони, які мають захищати населення та об'єкти інфраструктури від можливого нападу. Окрім пересічних мешканців, до них записуються посадовці. За словами першого заступника губернатора, більше 90% чоловіків апарату Сумської ОДА вже у лавах самооборони. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Біла квітка на пам'ять про милосердя. У Сумах волонтери роздали городянам паперові лілеї за символічну ціну. А небайдужі сумчани долучились до благодійного ярмарку. Все, аби втілити у життя найзаповітніші мрії наших земляків. Подробиці у сюжеті Ніни Паустовської. Великі бажання в руках маленької квіткарки. Вона разом із такими ж волонтерами вийшла на підтримку 29-річної сумчанки Гани Руденко, яка понад усе воліє жити повноцінним життям і потребує гроші на витратну операцію. Зробити добро не так вже й складно, говорять доброчинці. Ціну за паперову квітку визначають самі покупці. Вже зібрано 40 тисяч, зібрано 27 тисяч євро, котрі необхідні в вересні місяці на операцію. Ми дуже сподіваємося, що сьогодні ми також допоможемо і зробимо внесок. До благодійної справи долучилась і Даша Безкоста – талановита дівчина, хвора на ДЦП, втім її серце небайдуже до долі інших. Відома художниця вже давно опікується тими, хто опинився в біді. Сподіваємось, на аукціоні ми сьогодні продамо картину Даші Безкости, дівчина, що малює ногами. Вона підтримує Аню Руденко і всі кошти, які зараз вилучені з продажу фотокопій робіт Даші Безкости, підуть на підтримку також Ані Руденко. Благодійний ярмарок згуртував і талановитих вихованців-інтернатів. Ці весільні рушники та ікони – справа рук 29-річного Олексія Курбанова, який мешкає в Білопільському дитячому будинку. Мечта у нього, на що він збирає ці роботи, він дуже любить птиць, тобто у нього є в інтернаті, ну, як небольшой, я не знаю, як скворечник, да, уголок, де вот птички літають. Він хоче собі приобрести большого попугая, тобто вот этот ара, большой попугай. Поэтому, когда ми приїхали в гості і узнали вот
именно о его мечте. Тогда вот собрали вот эти работы, и, наверное, это был один из таких стартующих моментов, почему мы решили организовать акцию. А Петро Комісар знається на модульних оригамі, хоча втілити в життя персонажа зі схеми є почасти нездійсненим завданням навіть для дорослих. Я познайомився з цією темою десь вже півгода. Вона не складна, тільки дуже багато робити маленькі модулі, ось такі. Я робив пінгвінчика сам, допомагав робити бичкам. Помагав робити кактус. Вихователі ж говорять, такі захоплення сприяють розвитку дитини, розкривають її таланти. Ввечері, після того, як дітки повчили вроки, зробили всі свої справи, сідаємо коло телевізора і лускаємо, як знаєте, як бабусі лускають насіннячко. Отак наші діти і крутять орігамі. Закритими навіть очима можуть зробити. Модуль на орігамі розвиває всі психічні процеси дитини. Пам'ять, увага, уява, врівноваження. Крім того, з'єднує діток. Наймолодшим митцям, що беруть участь в уроці доброти, немає і 4 років. А вони вже опановують сучасне мистецтво. Ми спробували всі техніки. Це і надували повітряні кульки, робили оттиск, це і роботи з тістом, і з скалкою розкатували мережево на тісті, і отримували такі чудові малюночки. Дітки спостерігати за їх роботою, коли вони закусують свої губки від того, як вони працюють, як їм це цікаво, як вони виконують цю скрупульозну роботу, ну це такого коштує. В наше время, коли ми були дітками, ми такого не змогли б зробити. Я дуже благодарна цим преподавателям, які їм допомагають цю красоту робити. Лише за день спільними зусиллями волонтери зібрали близько 12 тисяч гривень на операцію Гані Роденко та майже 3 тисячі гривень з продажу дитячого хендмейду. Ці кошти підуть на потреби інтернатів. Ніна Полстовська, Сергій Митенко, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтеся на АТВ.